7 років виснажливої боротьби за життя та здоров'я. У хмельничанки Наталі Барської невтішний діагноз – рак. Та вже третій рецидив. Я захворіла у 2012 році. Мені тут в Хмельницькому зробили операцію, удалили грудь, удалили підмишечні лімфоузли, бо там були метастази. Пройшла хімію, потім через 2 роки рецидив. Знову долили лімфоузли, знову пройшла хімію. Пройшла вже 11 хімій. Після лікування пані Наталі не покращило, та коли знову пішла до лікарів, ті поставили вже новий діагноз. Я зробила в нас КТ, і на тому КТ в мене є ці бумажки, є написано було, що в мене є метастази. Але мене відправили додому, і навіть слова ніхто нічого не сказав. У мене почало тіло красніти, я знову до них приходжу, а вони кажуть, що це у вас рожа, виписали антибіотики. Я знову йду, п'ю антибіотики, мені нічого не допомагає, я знову приходжу в онкологію, знову їм кажу, що мені навіть біопсії не зробили провірити, що це таке. Мені навіть не взяли аналіз крові, не УЗІ, нічого не взяли. Це вже длилося 9 місяців. Ми взяли всі бумаги і поїхали в Білорусі. Приїжджаємо в Білорусі, в Мінськ, в онкологічний центр імені Олександрова. І там зразу, подивлячись, врачі зразу сказали, що пощадно дуже багато часу, це у вас повністю пішли метастази. У білоруській клініці пані Наталю прооперували ще в березні цього року. Відтоді жінці вже провели кілька хіміотерапій і що 3 тижні вона їздить на лікування. Каже, друзі радили подавати на тутешніх медиків до суду за неправильний діагноз. Однак, додає, нині їй не до цього. Головне – зібрати потрібну суму та продовжити лікування. Мені, як сказали, є хороша і погана новина. Хороша новина – ваш рак лікується, ви ліковний. Погана новина – це що треба ви зараз гроші. Із-за помилок наших лікарів я тепер мушу на хімію проходити, а колоти, герцептин раз в 3 тижні, ну рік точно. Це хай буде на їхній совісті, хай вони з цим самі сплять і хай вони з цим живуть. А я буду спасатися. Дуже багато добрих людей, які мені допомагають. Дуже багато. Я дуже сильно їм всім вдячна. Допомогти може будь-хто. Сума відносно невелика – 2000 доларів. Але сім'я вже витратила усі свої заощадження. А гроші потрібно зібрати до 20 липня. Адже пані Наталю вже чекають на лікування в білоруській клініці. Перерахувати кошти можна на карту Приватбанку на ім'я Барська Наталя Олександрівна за реквізитами на екрані.